Ну і звісно, що стосується іншої надважливої події, саміту НАТО, який напередодні якраз завершився у Вільнюсі, ми продовжуємо обговорювати його підсумки. І зараз до нашого ефіру доєднується Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Ну а говоритимемо, звісно, про підсумки саміту НАТО і про подальші перспективи України. Пані Ольго, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Пані Ольго, на своїй сторінці у Фейсбук ви написали, цитую, «Підсумкова заява держав-членів НАТО не принесла ясності, такої важливої для нашої спільної безпеки». Розкажіть, будь ласка, на яке рішення очікувала українська сторона? Ну і взагалі, які ваші враження від саміту? Важливо, що ми сьогодні вже працюємо в Києві і працюємо разом зі штаб-квартирою над тим, щоб імплементувати рішення саміту. Одне з них – це створення Ради Україна-НАТО, де на різних рівнях ми збираємося у форматі 32 союзників та Україна у форматі рівних, як це відбулося фактично вчора. Це означає, що всі рішення, які будуть пов'язані з досягненням взаємосумісності з Альянсом, необхідним для набуття членства в НАТО, будуть вже напрацьовуватися спільно. І я думаю, що це один з хороших результатів саміту, який підтверджує, що рішення, які там закріплені, хоча і вони не відповідають повністю нашим очікуванням, вони маються на увазі насправді, і по ним ми починаємо працювати. Звичайно, ми, як професіонали, як команда, яка постійно працює з НАТО, зі штаб-квартирою, розуміємо особливості роботи Альянсу, особливості ухвалення рішень, але для нас надважливим було був політичний посил, який би міг дати Альянс нашим громадянам, нашим воїнам на передовій. Альянс сформулював дещо розмито формулювання, які ще стосуються запрошення, тому, власне, будемо перекладати на практику ці слова, які викладені в комюніке, що Україна буде запрошена в НАТО, коли будуть виконані умови, будемо говорити про безпекові умови, будемо разом оцінювати ситуацію на фронті, її фіксувати і рухатись до перемоги. Власне, про формулювання чи слова. Ви неодноразово раніше наголошували на напружених консультаціях щодо тексту фінальної заяви саміту. А в чому були суперечності, якщо можна? Власне, специфіка НАТО полягає, що всі рішення ухвалюються консенсусом, тому за практикою вважається, і так же всі звикли, що вище рівня послів дискусія не піднімається, відбувається узгодження, знаходження якихось компромісних рішень, і такі рішення ухвалюються. В питаннях України такого консенсусу не було досягнуто аж до рівня дискусії у форматі лідерів, і були двосторонні перемовини президента Зеленського з лідерами Бухарестської дев'ятки, країн Східної Європи, так званого Східного флангу. Відбулася розмова з президентом Сполучених Штатів, канцлером Шольцем, Еммануелем Макроном. І фактично вже менш ніж за добу до початку саміту ми почали отримувати сигнали, що є намагання розмити формулювання з тим, щоб можливо використати це в майбутньому Україні. Ми розцінили це як невіра в нашу перемогу, тому, власне, достатньо різко зреагували. Але вже у ході саміту відбулись безпосередні прямі перемовини. Ми побачили комюніке, яке, власне, містить і позиції щодо безпосереднього запрошення України, визнає прогрес у реформах України, визнає рівень взаємосумісності, створює, започатковує Раду Україна-НАТО, підтверджується те, що Україна буде членом НАТО. Власне, це рішення обговорювалось на Раді Україна-НАТО, де був Зеленський з усіма лідерами і генеральним секретарем. І що дуже важливо, що після засідання Ради була підписана декларація про гарантії безпеки, яка чітко передбачає, що такі гарантії мають бути України на період до членства. Тобто, фактично, ми завершили саміт з ясністю для себе, коли всі лідери підтвердили, що Україна однозначно буде членом НАТО, що немає сумнівів ані в українській перемозі, ані в українському шляху, і що протягом того часу, коли буде консультація,
консенсус союзників щодо запрошення, будуть надані гарантії безпеки. Це важливо, тому що це вносить в ясність в наш діалог. Він на сьогодні є структурований. І, власне, для мене, як для віцепрем'єрки, яка відповідає за натівський напрямок, найважливішим результатом саміту є те, що вже сьогодні в мене є конкретна робота, яка веде нас до рішень, пов'язаних з членством. І ще один результат саміту, про нього говорять відносно рідко. Адаптована річна національна програма «Україна-НАТО». А розкажіть, будь ласка, що це і як працюватиме? Якраз ми ведемо зараз консультації про те, що це буде за документ. Важливо, що він буде схвалений у двосторонньому форматі. Це дуже буде коротка програма. На полях саміту, на полях участі президента, я провела кілька двосторонніх зустрічей, де ми проговорювали це питання. І, власне, домовили, що в першу чергу ми будемо концентруватись на блоках, які стосуються взаємосумісності та не військової підтримки України. Це і побудова сумісних з натівськими систем, зокрема протиповітряної оборони, питання управління певними ресурсами, це питання реабілітації, медичної реабілітації і питання імплементації самих стандартів НАТО в секторі безпеки і оборони. Тому це наш пріоритет до Вашингтонського саміту як мінімум. І вже, власне, домовились, що з наступного тижня почнемо формувати бачення. Але в першу чергу це дорожня карта взаємосумісності. Вона вже підготовлена нами з Альянсом, вона вже певним чином була для нас представлена. Тепер треба її сформулювати як річну програму, розбити її на цей рік, на наступний і, власне, почати виконувати. Пані Ольго, і буквально дуже коротко, ще один результат саміту – це двосторонні договори з країнами Великої Сімки, тобто як наслідок декларації, так? А як виглядатимуть процеси укладення цих договорів, які терміни, чи є якесь бачення цих термінів? Ну і головне, чи не існує ризиків затягування, пов'язаних з необхідністю ратифікації таких угод, скажімо, парламентами? Ви знаєте, я думаю, що самий переламний момент вже стався, і він відбувся саме на саміті у Вільнюсі, це підписання цієї декларації на рівні лідерів. Це означає пряму, чітку, недвозначну інструкцію всім державним функціонерам в країнах Великої Сімки, як мінімум, працювати на двосторонніх домовленостях, тому що без політичної волі ухвалення таких документів достатньо серйозних, історичних, певним чином не було б можливим. І я знаю, що команда Офісу Президента і працює вже зараз з окремим країнами Великої Сімки над двосторонніми договорами. Проекти таких договорів вже є так само. І більше того, в ході саміту, як мінімум, 4 країни додатково ще підтвердили своє бажання приєднатись до цих домовленостей, точно можу серед них назвати Нідерланди і Чехію. Пані Ольго, я вам дуже дякую за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.